14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Добрий день. Справу про скасування зонінгу Одеси розглянуть заново у суді першої інстанції. Таке рішення ухвалили у Верховному суді України 15 жовтня. Також скасували рішення судів першої та другої інстанції. Нагадаю, позов проти одеської мерії подали громадські активісти. То есть рішення одеських судів повністю скасовано. І кажуть, чому? Тому що там абсолютно понятно, что это, во-первых, решение криво написано, как говорят. Во-вторых, абсолютно понятно любому здравомыслящему человеку, даже не юристу, что там сидит внутри огромная коррупционная составляющая. То есть это, по сути, преступление. И если бы мы жили в цивилизованной стране, то все, кто в этом принимал участие, абсолютно все, включая депутатов, которые прячутся за коллективной безвідповідальністю, эти бы все люди сидели в тюрьме. Додам, розгляд справи про скасування зонінгу в Одесі триває з кінця 2016 року. Власні історії успіху розкажуть одеситки на другій жіночій конференції. Спікери руйнуватимуть міфи та стереотипи, пов'язані із гендером. Захід відбудеться 18 жовтня о 10 годині. Потрапити туди вже не вийде. Однак на сайті міськради виступи можна буде подивитися онлайн. Конференцію завершать ходою проти торгівлі людьми. Збір колони о 17 біля Дюка. В Одеській міській раді жінки представляють 25% серед депутатів наших у структурних підрозділах департаментів із 41-17 є керівниками, із 6 заступників міського голови 2 – це жінки. Так що Одеса представлена у такій дуже приємній картині, як у порівнянні з обласною радою, наприклад, у них десь досягає 8% представленості жінок у обласній раді. Порушать і питання домашнього насилля. Наразі в нашому місті цими проблемами опікується спеціальна група «Поліна», що розшифровують як «Поліція проти насильства». Результати є, тому що кількість викликів збільшилась і, скажімо, ефективність роботи з питань протидії зупинення фактів домашнього насильства, вона дійсно покращилась. Тому що це спеціалізована команда, більше 40, майже 40 осіб поліцейських, які пройшли відповідну підготовку, спеціальну підготовку, які отримали відповідне обладнання. Для порівняння, 2018 року в області зареєстрували майже 9 тисяч звернень, а за півроку 2019-го – вже 5,5. Для жертв домашнього насилля в Одесі працюють денні центри надання психологічної допомоги та притулки. В області ситуація дещо гірша. Подібна установа є лише в Татарбунарах. Однак наразі в районах та ОТГ запустили мобільні бригади соціологічної та психологічної допомоги. І до кримінальних новин. Вбивство задля розваги. Правоохоронці затримали двох підлітків. Їх підозрюють у вбивстві безпритульного. Подія сталася в місті Біляївка Одеської області. Тіло невідомого чоловіка виявили цього тижня у сквері біля насосної станції. Як зазначають лікарі, смерть настала внаслідок перелому черепа. Поліцейські вже з'ясували, що загиблий був місцевим безпритульним. Мій брат був нормальним, спокійним чоловіком. Своєї життя, нікого не слухав. І що це відбувалося, шок для всієї Біляївки. Слідчі встановили підозрюваних, які жорстоко розправилися з літнім чоловіком. Ними виявилися двоє 12-річних підлітків. У скоєному вони зізналися. Попав шиферам в голову, а я по спині. Взяв десь там камінь і йому по голові. Побачивши, як він риється у сміттєвому баці, підлітки вирішили пожартувати. Деякий час вони переслідували чоловіка, закидали його каміннями та палками. А коли той впав, залишили і скрились геть. З'ясувалися неповнолітні з неблагонадійних сімей, які перебувають на обліку в соціальних службах. Під час обшуку за місцями їхнього проживання вилучили закривавлений одяг. За фактом умисного вбивства вже відкрили кримінальне провадження.
Пробігла марафон, вкотре встановила рекорд України і допомагатиме в цьому іншим. Спортсменка з ампутованою ногою Тетяна Воротиліна вже завтра проведе безкоштовну зустріч з одеситами. Обіцяє розповісти про всі деталі успішної підготовки і самого марафону. Всіх желаючих приглашаю в четвер, 17 числа в 19:30 в Open Music Hall на лекцію, где я расскажу о том, как я пробежала марафон, как это было, как я готовилась к этому, о своих будущих целях, о том, как восстанавливаться после забега и о том, что меня вдохновляет, мотивирует. И также вы сможете со мной пообщаться и задать мне интересные вопросики. Рекордсменка каже, чергова перемога стала можлива завдяки колосальній підтримці. Як з боку інших бігунів, так і організаторів. Они были в восторге от моей идеи пробежать марафон. Конечно, очень беспокоились о том, насколько мне это будет легко, сложно. И всячески поддерживали меня. А реакция людей была восхитительная, ну, потому что спортсмены очень круто реагируют. Спортсмены воспринимают меня как дополнительную мотивацию, поддержку. Аби поспілкуватися зі спортсменкою на відкритій зустрічі, шукайте посилання на її реєстрацію на її сторінці у Фейсбуці. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. А далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Тетяна Милинко. Не примикайтесь, буде цікаво. Гарного вам дня. Побачимось.